результаті зіткнення трьох автомобілів на трасі М14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ двоє людей загинули, ще п'ятеро травмовані. Водії автомобілів Toyota Corolla травм не отримали. За попередніми даними встановлено, що водій автомобіля «Шевроле Ванда» виїхав на зустрічну смугу руху, не впорався з керуванням та допустив зіткнення з двома автомобілями Toyota Corolla. В результаті аварії двоє жінок 34 та 44 років загинули на місці події. Ще чотирьох дорослих доставили до лікарні швидкої медичної допомоги. Дві особи були з ознаками забою грудної клітини, відправлені на амбулаторне до обстеження та динамічний контроль з боку сімейного лікаря, тобі ж амбулаторно. А двоє осіб, одному з них 18 років, другому 44 роки, були залишені в лікарні. І молодший пацієнт був прооперований з діагнозом травма селезінки. Вона була видалена хірургічним способом. Зараз хворий знаходиться у стабільному, але в досі такому стані середньої важкості. Другий пацієнт знаходиться в травматологічному відділенні з діагнозом забой тазу. Сьогодні він проходить до обстеження у вигляді комп'ютерної томографії тазу, кісток тазу. Після проведення томографії буде вирішена його судьба та план лікування подальше. 10-річну дівчинку доставили до обласної дитячої клінічної лікарні. Дитина контактна. Подальшому буде проведено планове оперативне втручання. Зараз дівчинці нічого не вгрожає. Вона у відділенні інтенсивної терапії. Це раніше були відділення реанімації. Дитина у свідомості, дитина відповідає на всі питання, які перед нею поставили, враховуючи тяжкі травми і психологічні травми. З анатомами питаємо, не трогаємо дитину. Наразі порушення кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі від двох та більше осіб. Карається позбавленням волі на строк від 5 до 10 років. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Нагадаємо, аварія сталася 15 вересня близько 20:15 на трасі М14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ за участі трьох автомобілів. У результаті зіткнення двоє людей загинули, п'ятеро травмовано. Розпочався ремонт внутрішньоквартальних проїздів за адресою проспект Центральний 261, 263 та 265. Адміністрація Інгульського району з третьої спроби провела торги. Роботи на об'єкті розпочалися за місяць після укладання договору з підрядником. Сума ремонту, згідно з даними ProZorro, склала 1 мільйон 920 тисяч гривень. Ми знімаємо для початку борти, це бордюри, робимо демонтаж, потім знімаємо старий асфальт, потім встановимо нові бордюри, потім ще все застилаємо щебенем, будемо вкатувати, потім постелимо асфальт, вкатаємо його і буде краса. Ми трохи розширимо площу, щоб тут була зелена зона, так буде ще гарніше. Заступниця голови об'єднання співмешканців багатоквартирного будинку по проспекту Центральному 261 Лідія Буглак говорить, добивались ремонту кілька років. Спочатку ходили в департамент житлово-комунального господарства, а потім в адміністрацію Інгульського району. Дуже давно ремонт дорожнього покриття тут ніхто не робив. Було страшно дивитись, люди травми отримували. Машинам ямам було не проїхати, тому ми звертались щодо ремонту. Вони подивились, в якому стані дорога довкола будинку і біля будинку. Її ну геть не було. Ми сподіваємося, що скоро тут вона з'явиться. Голова адміністрації Інгульського району Юрій Гранатуров каже, роботи мають завершити до 2020 року. Кількість об'єктів дуже велика, але більшість з них вже виконано. Це десь біля 30 об'єктів, адрес, де повністю зроблено благоустрій та внутрішньодомові всі проїзди. А зараз тривають роботи проспект Центральний 261, 263, 265. Далі в нас ще 6 об'єктів залишається, і у тому числі з благоустроєм та дитячими спортивними комплексами. Загальна вартість фінансування більше 30 мільйонів, але зараз у нас ще
потрібно освоїти десь 7 мільйонів. Вони в нас розподілені на ще жовтень та листопад. Нагадаємо, адміністрація Інгульського району двічі відміняла результати тендерів з ремонту внутрішньоквартальних проїздів за адресою проспект Центральний 261, 263 та 265. З третьої спроби у тендерній закупівлі перемогло Миколаївське товариство з обмеженою відповідальністю «Ніка Дорбут». Фірмі більше 2 років. Протягом цього часу від неї надійшла 31 цінова пропозиція, з якої, згідно даним Бі-Прозоро, понад 40% дискваліфіковані. Окрім цього, в підрядника понад 250 тисяч податкового боргу. Катерина Балеєва, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому випуск завершено. Далі дивіться продовження програми «Новий день». Зустрінемось о 8:30.